Час новин на 34-му каналі. У студії Ольга Овсієнко. Події вівторка. В деталях від наших журналістів. На годину смерті об'єдналися 55 міст України. Дніпро теж підтримує медреформу. Указ міністра оборони. До українського війська розпочинають призов офіцерів запасу. Новий старий стадіон у Дніпрі після дворічної реконструкції відкрили трудові резерви. Година смерті. Щогодини в Україні від різних захворювань помирають 67 людей. На цьому наголошували учасники мітингу під облрадою у Дніпрі. Всеукраїнська акція пройшла на підтримку реформи медицини. Деталі знає Маргарита Потапова. Представники організацій пацієнтів збираються біля обласної ради. Кожну хвилину вони лягають на асфальт, символізуючи померлих. Людей обводять крейдою. Я сподіваюся на те, що все-таки наше правительство, воно вибрано було нами, і воно вибрано для того, щоб захищати права людей. 67 чоловік вмирає в течение часу. Тобто це показатель того, що якщо реформа не буде прийнята, ця цифра може увеличитися. Активісти намагаються привернути увагу обласних депутатів. Кажуть, ця акція не перша та сподіваються, що остання перед прийняттям законів. Важливо нам всім показати нашу солідарність всіх пацієнтських організацій, всіх активістів, всіх людей в нашій країні, які так чи інакше відносяться до медицини, що ми хочемо, щоб щось змінилося в нашій країні. Акція проходить одночасно в 55 містах країни. У Києві до мітингу приєдналися ініціатори реформування медицини, очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона заявила, що змінить систему. В Україні не було безкоштовної медицини вже 25 років. Майже з самого початку люди почали платити, а зараз платять за все. Ми міняємо систему, щоб були фінансові гарантії для наших громадян, щоб вони не боялися навіть йти до лікаря або захворіти, бо вони думають, що вони будуть фінансово зруйновані. Детальніше ознайомитись із законопроектами можна на офіційному сайті МОЗу. Головне – у проєкті механізм безкоштовної медичної допомоги, отримання якісних медпослуг та лікарських засобів. Напередодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман на своїй сторінці у соцмережі написав. Сподіваюсь, воно буде результативним. Щоб українці жили довше, потрібно починати довгоочікувані зміни у цій сфері. Просто і зрозуміло про те, хто і чому проти цієї реформи і чому звичайні люди та лікарі виграють від її проведення. Пакет законопроєктів, потрібний для старту медреформи, сьогодні депутати внесли до порядку денного. На четвер заплановане перше читання. Активісти сподіваються, що нардепи ухвалять ці закони до початку літніх канікул. Маргарита Потапова, Євген Лопатніченко, Олексій Олійник. Деталі. Смертельне ДТП на виїзді з Дніпра. На перехресті Полтавського шосе і Белградської вулиці зіткнулися два автомобілі. За словами поліцейських, «Шкода» рухалася головною «Жигулі» другорядною дорогою. «ВАЗ» виїхав на шосе, опинився на шляху в іномарки. Від удару водій «Жигулів» вилетів з машини. Чоловік загинув на місці, його супутниця померла уже в лікарні. Загадкове зникнення дитини у Кривому Розі. Загубилася 6-річна дівчинка з дитячого будинку сімейного типу. Названий тато дав поліції свідчення, після чого під підозрою опинилися самі батьки-вихователі. Деталі в наступному сюжеті. Як зникла дитина, Тетяна пояснити не може. Каже, рано вранці поїхали на вокзал зустрічати старшу доньку. З ними була й Аміна. За словами матері виховательки, щезнути дівчинка могла в двох місцях – на трасі, коли попросилася в туалет, або на вокзалі. Не змогла вона сходити в туалет. Говорю, хорошо, доченька, одягайся, заходи в машину. Я сіла на своє місце, вона, не знаю, сіла чи не сіла, тому що я обернулася спиною, захлопнула двері. Тобто, либо вона вискочила з машини і не в ту сторону побіжала за папою. І от в цей момент, десь там, якісь 3-5 хвилин, потерялася з віду. За добу після зникнення дівчинки її вихователів запросили на допит у поліцію. Тетяна Кудрявцева запевняє, її чоловіка змусили зізнатися, що дитина пропала не випадково. Мені вже розказали, що він убив, спалив, річку вкинув. Кудрявцевим про підозру поки що не оголошували. У справі вони проходять як потерпілі, кажуть у поліції. Але кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство». Умисне вбивство з додатковою правовою кваліфікацією зникла безвісті. На даний час ми розглядаємо всі можливі версії зникнення маленької дитинки.
У службі захисту дітей не вірять у версію про те, що вихователі вбили доньку. Чиновники запевняють, що до Кудрявцевих не було претензій. Ми ходили в цю сім'ю, я бачила і наблюдала тільки положительні черти. Приходять туди, дітки приходили і радувалися, і показували те, що їм там комфортно. На вихованню Кудрявцевих семеро неповнолітніх, з них двоє рідних. Після зникнення Аміни всі діти соцслужби вирішили тимчасово забрати з сім'ї. Дитина зникла 3 червня. За даними поліції, шукають Аміну півсотні правоохоронців і волонтери. Наталя Кулідіна, Наталя Гусик, Володимир Штангелов. Деталі. На Дніпропетровщині почалася операція «МАК». Про це заявляють правоохоронці. Протягом 4 місяців поліцейські шукатимуть і знищуватимуть незаконні посіви наркотикомістких рослин. Насамперед маку і конопель. Минулого року під час операції у жителів регіону вилучили майже 650 кілограмів наркотиків. По виявленню посівів марихуани або мака, наступает, соответственно, где достаточно для возбуждения уголовного производства, скажем так, марихуаны – это более 10 кустов и мака – более 100 кустов. Призов офіцерів запасу. Військкомати цього тижня почнуть розсилати повістки чоловікам, які закінчили військові кафедри у вузах. Забиратимуть на 18 місяців. Кого призвуть першими, знає Анастасія Катаєва. Ярослав воліє не показувати своє обличчя на камеру. Хлопець розповідає, військову кафедру закінчував для того, аби в армії не служити. Ну, изначально я йшов на воєнну кафедру, щоб не попасть під призив після окончання університету. Но в связи с новыми событиями меня перспективы не радуют. Пока еще не было повестки, пока буду прятаться, а там будет видно, может, справку сделаю. А ось Влад дуже сподівається потрапити під призов. Він ще після першого курсу університету пішов у зону бойових дій добровольцем. Відслужив 3 місяці, потім вступив на військову кафедру. Я зрозумів, що мені, в принципі, це діло подобається. Я хочу отримати определенне кар'єрне движення, да, і вирішив, що мені потрібно закінчити дані курси. Служити офіцерам запасу доведеться 18 місяців. 3 з них – військова підготовка у вузі Міноборони. З Дніпропетровщини в першу хвилю призвуть більше півсотні чоловіків. Дніпропетровська область покладена в завдання щодо призову 61 офіцера запасу. Основні спеціальності – це офіцери-зв'язківці, офіцери по роботі з особовим складом, офіцери-помічники військових комендантів на залізниці. Серед пільг, що обіцяють офіцерам – відстрочка по кредиту, 30-денна відпустка, курортний відпочинок та багато іншого. Проте існує цілий перелік причин, з яких офіцер запасу не зможе служити. Ті, хто вже 2 і більше раз служив, наприклад, по контракту. Тобто ці ліця не підлежать призиву. Не підлежать призиву ліця, яким 43 і більше років. Не підлежать призиву тих, у кого, опять-таки, на іждивенні знаходяться 2 і більше дітей, які по состоянию здоров'я не можуть проходити. Ті, які осуществляють опікунство за либо родителями, либо братьями і сестрами, і нет інших опікунів. Обіцяють, призиватимуть офіцерів тільки до військових частин та підрозділів, які не мають відношення до зони бойових дій. Служити у гарячих точках відправлятимуть лише за згодою. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський, Богдан Пападін. Деталі. Більше 10,5 тисяч житлових будинків у Донецькій області зруйновані через війну. У Тарецьку та на околицях ситуація одна з найгірших. Місцеві мешканці доведені до відчаю. Їхні будинки розбиті, а грошей не вистачає навіть на продукти. Як виживає мирне населення, бачили мої колеги. Сюди от попав снаряд, порушені стіни, і в факті чого пострадала криша, і тече повністю от ця сторона. Це 3 кімнати. 3 дітей і батьки мало не загинули. Снаряд залетів у відчинені двері, вибухнув у коридорі, врятувалися в сусідній кімнаті. Коли снаряд летів, у нас тут була повна хата диму. У селищі Північне, це околиця Торецька, зруйновані десятки будинків. У сусідів повністю теж багатодітна сім'я розрушили, там згорів повністю дім. Люди масово виїжджали, Шевцови теж не наважилися залишитися.
У нас дня три здесь не было, пока вот такая вот була обстановка, поки діти відходили від всього цього. Складніше за всіх перенесла те, що трапилося Дарина. Тоді їй був лише рік. Свист і гуркіт досі не дають дитині спокійно спати. Кожну ніч вона стріляє, вона прямо во сні і плаче. Старший син Микита мріє разом із родиною виїхати подалі від війни. Я хочу їхати в другий город, щоб там устроїтися на музиканта. У баяніста-початківця безліч грамот і дипломів. Він брав участь у фестивалях, хоче вступати до музичного училища і цим заробляти на прожиття, щоб допомогти мамі. Стидно перед дітьми. Не можемо дати того, що їм би хотілося. Роботу у Північному не знайти, а соціальних допомог не вистачає навіть на продукти. Хочеться і красивої кросівки. А ми донашуємо папини, брат донашує старшого брата. Отак от перебиваємося. Пережити військові дії багатодітній родині, як і іншим нужденним у селищі Північному, допомагає гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Волонтери привезли 2000 продуктових наборів. Вся моя сім'я благодарна Рінату Ахметову, тому що в трудну минуту нам дуже допомагає, і всі ми благодарні. Навіть слов нету, це дуже велике спасибо, дуже. Тим, хто залишається в зоні бойових дій, штаб Ахметова допомагає регулярно. Продукти роздають мирним жителям сотень міст і сіл. Сотні тисяч людей похилого віку, дітей, інвалідів виживають завдяки такій підтримці. Наталія Лоба, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі. Десятиліття очікування, 2 роки капітального ремонту і нарешті здійснилося. У Дніпрі відкрили сучасний легкоатлетичний стадіон. Хто тренуватиметься на новій арені трудових резервів та чи буде вхід вільним для аматорів? Дізнавалися деталі. Саме для таких юних і талановитих побудували сучасний стадіон. Арена зможе приймати більше 500 дітей на годину. Одночасно тут працюватимуть 6 майданчиків. Міні та велике футбольне поле, легкоатлетичний манеж, баскетбольна площадка та навіть передбачили місце для важкої атлетики. Можливостями, які ми всі об'єднали, я пам'ятаю, як ми сюди приїжджали з виїзним засіданням бюджетного комітету. Бюджетний комітет дивився на розвалене поле, розвалений стадіон. І не вірилось, що тут наконец-то з'явиться дуже така сверхсовременна арена, на якій можуть тренуватися наші всі олімпійські види спорту. В день відкриття на стадіоні парад юних спортсменів. Серед гостей – легенда футболу Олег Протасов. Урочиста частина завершується польотом повітряних кульок. Офіційно стадіон розпочинає роботу після першого удару по м'ячу. Спортсменам кортить якомога швидше випробувати сучасну арену. Раніше тут для легкоатлетів невозможно було тренуватися. Ми шукали інші стадіони, інші місця, а зараз дійсно це вже достойна база для підготовки. На відбудованих трудових резервах будуть тренуватися легкоатлети області та проводитися змагання навіть національного рівня. Вхід для городян, обіцяють, буде вільним, але обмеженим. Ми обіцяли, ми зробили. І багато питань щодо користування цим стадіоном. Це буде небагато, але декілька годин на тиждень обов'язково будуть вільного доступу для всіх бажаючих для користування цим стадіоном. Трудові резерви – це початок, кажуть обласні чиновники. Наприкінці літа розпочнуть будівництво 20 спортивних об'єктів по всій області. Поліна Вегера, Ольга Овсієнко, Євген Лопатніченко. Деталі. У Дніпрі пройде фестиваль екстремальних видів спорту. На нього з'їдуться спортсмени з усієї України. Змагатимуться у 7 дисциплінах, більшість яких відноситься до екстремального велоспорту. Також будуть змагання з ролер-спорту, скейтбордингу, скелелазіння і стрибків на батуті. Фестиваль відбудеться 10-11 червня в Євпаторійській Балці, що на житломасиві Тополя в районі проспекту Праці.
вход на фестиваль полностью бесплатный. Поэтому у нас будет большое количество охраны, которая будет следить за порядком, а также карета скорой помощи и Красный Крест, которые в случае чего могут оказать ребятам скорую помощь, потому что фестиваль экстремальный и допустимы все-таки травмы. Нововведением нашего фестиваля является растянутый троллей, который будет протянут над всей балкой. Также каждый желающий сможет на нем прокатиться. Что касается соревнований, 10 июня пройдет чемпионат Украины по дуал-слалому. Это параллельный спуск на велосипеде вниз на скорость, кто быстрее заедет. А также чемпионат Украины по дёрт-джампингу. Это, так скажем, изюминка фестиваля, поскольку он проводится в ночное время при искусственном освещении. Такі деталі маємо на вівторок. Новини читайте на сайті 34.ua. Залишайтеся з нами, якщо хочете знати більше.